Обожнюю мейкап. Після вмивання звичайним засобом шкіра здається чистою. Але ти впевнена? Бачиш, мейкап залишається. Інновація три в одному. Чорна пінка Нівея Мейкап Експерт поєднує в собі маску, засіб для зняття макіяжу та пінку для вмивання для глибокого та ефективного очищення шкіри. Дивись, Нівея Мейкап Експерт очищує краще. Чиста сяюча шкіра з чорною пінкою Мейкап Експерт від Нівея.